У нас є резервний склад, який може працювати у разі нехватки або захворювання інших медичних працівників, які працюють у штатному режимі. Створено резервну базу, з якої можуть бути викликані медичні працівники на допомогу штатним кадровим сотрудникам. Ще в квітні поточного року було внесено зміни і закладам охорони здоров'я, які створювали саме такі бригади, які на випадок нестачі кадрів повинні будуть піти до ковідних госпіталів. Було передбачено асигнування відповідно до кількості бригад, які там створювалися. Якщо відкрити наразі навіть зараз обласну програму, ви побачите там такі кошти в розрізі кожного закладу, які вони отримали. І мають на своїх рахунках та мають змогу належним чином оплачувати фахівців, які в разі чого підуть на допомогу своїм колегам.